тут выяснилось совершенно страшное, невообразимое. Вот сейчас расскажите мне, что это случайно, что вы хотите, что-то. Ага. Наше дело правое. Наведем во главе с вами мир на Украине. Оказывается, что это российский неонацист. Вітаємо незламних і непереможних, коротше, усіх, хто кобзонить ворогів безбожних. Усім розчеловеченим і тим, хто тільки на півшляху до цього стану, теж привіт. Сергій Підвеза, Катерина Соляр. Ми тут разом з вами, і ми тут разом з вами не тільки розчеловечуємося, а ми з вами... І вас розчеловечуємо. Так, ми з вами ще й розмірковуємо на тему, а що би сказав президент з того чи іншого питання. Тому що почуття гумору президента є, а от часу на всяку цю діч реагувати точно немає. Але є ми, в нас є час, в нас є можливість пожартувати, ну і, звичайно, прокоментувати якусь таку цікавеньку новину з боліт саме голосом президента. Тож, на що сьогодні будемо реагувати? Дивіться, там той тіктокер, який виживший, який... Я піхота до... Я піхота Путіна до... Який не ділиться своїм паролем від Тіктока, а тому йому доводиться все ж таки залишатися в напівживому стані. Ну, воскресілі, щоб ще, знаєш, декілька Тіктоків записав, ну, так, на трішечки часу. Ахмат сіле. Так от, він не лише тіктоки знімає, він ще і привітав отого бункерного з днем народження. Зробив так йому. Не без цього. Так от, глава Чечні, той, який Рамзан Кадиров, запропонував подарунок Путіну на день народження. Каже, а давайте, ну що йому ще подарувати, чого в нього нема? Ну, здається, все є. Ну. А давайте, каже, ну просто, щоб йому приємно було, скасуємо вибори у 2024 році. Ну, або ж на крайній випадок, каже, давайте проведемо їх виключно з одним кандидатом. З яким? Давайте подумаємо. Давайте, та, з яким? Ну, мені здається, з таким може бути плешиво-бункерним. З якимось таким. Який на пу починається, а на тін закінчується. Десь приблизно так. Спасибі, Рамзан. Ну і, звісно, цю заяву він зробив 7 жовтня на центральній площі Грозного, де відбулася акція до дня народження того самого, який в бункері сидить традиційно. Чого в Грозному, непонятно. Мені здається, він чекав на нього в бункері, але... Не щось доїхав. Пішло не так. Тим не менше, ми подумали, а що би з цього приводу сказав би президент? Так, ну я думаю, що президент сказав би наступне. Вітаю, незламний народе, незламної країни. Ну, слухайте, мені здається, що Путіну вже треба змінювати статус. Який вічний президент. Ну, це якось так мілковато для того от великого російського політика. Мені здається, що от цар всія Русні буде краще. Краще, ну, але от царствовать, ну, доведеться не тут, а там. Там, де вже знаходиться більшість його війська з технікою, де його шут і трубадур. Ну, це я про Кобзона і Жириновського. Ну, і я думаю, що для бояр, для отих всіх від Кадирова до Медведєва знайдуться там теж такі тепленькі місця. Я б навіть сказав, гаряченькі. Дуже гаряченькі. На міру і смерть красна. І традиційне питання, яке у нас, звісно, залишається на поверхні, на яку ми відповідь ще й досі не знайшли. Заливати чим будемо? Смолою чи бетоном? Ці свої варіанти ви пишете нам в коментарях, ми їх задоволені почитаємо. Смолобетоном. Такою, знаєш, особливою субстанцією, яку треба заливати саме оті от болота. Ну, оскільки там заяви не прикращаються, а значить нам точно буде що сказати і наступного разу, буде що сказати і президенту. З того приводу ми зараз не можемо вам сказати, що то буде. Не знаємо ми. Подивимося. Але ми точно знаємо, що президенту докладають щодня на ставці головнокомандуючого. Що? Що? Що по окупантам? Що по окупантам? Розказуємо і ми. Дивіться, головні російські пропагандисти. Так. Ну, не знаю, чи є в них така премія, але ми їх тим статусом вже нагородили. Так от, про кого я? Ви ж традиційно розумієте про Соловйова і Скабєєва. Які рвуть волосся собі десь на спині і які розказують... І в інших ерогенних... Так, і розказують про те, що вони відкрили Яндекс, ну там щось важно їм треба було подивитися, і так якось рука дьорнулася, знаєте, вони написали там, а хто такий там, я не знаю, Степан Бандера, або хто такий Василій Уткін, або хто такий Пригожин, ну і Яндекс їм ту правденьку маточку. Ти вбиваєш, ну, допустим, Степана Бандера, оказывается, що це...
украинский политик. Когда ты записываешь в поисковик Дмитрий Уткин, мы знаем, что это доброволец, герой Российской Федерации, служил в ЧВК. Оказывается, что это российский неонацист. Это к разговору о том, чего мы хотим от них, когда не можем разобраться в себе. Просто тихо, спокойно, волосы становятся дыбом. Ты, например, взял и вбил. Степан Бандера. В Яндексе. И тебе быстрая подсказка. Степан Бандера – украинский политик. Ты думаешь, ну ладно, вы охренели, может, у вас такие правила? Ты думаешь, ну может, они слово такое не знают, нацист? Вбиваешь Дмитрий Уткин. И тебе предлагают. Российский неонацист. Это делает гребаный Яндекс. Ну как? Гребаный Яндекс. Мне здається, тут наші айтішники попрацювали з Яндексом. Так, зрадонька під'їхала, звідки не чекали. Главний руський поисковик, і такое видает. Ну що таке? Ну мені здається, що все, знаєш, йде за планом. За планом Збройних сил України. І знаєш, от видно, що навіть російський Яндекс, оце, що навіть він розумніший, ніж оті 140 мільйонів отих от ватних істот. Ну і знаєш, от головне, мені здається, що Володя, ти ж не допрацював, ну не до кінця розібрався. Ну, Степан Бандера, то понятно. Уткін, то понятно. Ну треба ще ж вести, спитати в Яндекса, хто ж такий Путін? І мені здається, знаєш, що Яндекс не напише «Великий русский політик, собиратель земель русских». Я думаю, що Яндекс напише отак: «Путін – хуйло». Ну, не знаю, може додасть ще «Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». Друзья, мы продолжаем рассказывать вам вот это вот шопа оккупантам. Так и шо там? Та шо там, шопа там. Яка країна, такі осінні канікули. Там от руським дітям, значить, пропонують, активно їх запрошують у табір військового виховання, який називається «Северокорейська Русь». Русь, северокорейская. Ну, а яка ще? Яку ти ще хочеш Русь? Ну, київська, я більше інакшої не знаю. Ну, в принципі, Московія ніколи взагалі Русью не була. Русь була виключно київською. За Русь, ус Русь. А така, звідки взялась северокорейська? Можливо, ну їм інакші варіанти в голову не прийшли. Ми можемо щось запропонувати? Давай накидаємо. Ну мені здається, от ну сіверокорейська Аркатляндія, наприклад. Mm-hmm. Ну непогано, мені здається. Так, що ще може бути? Сіверокорейська тимчасова територія. О, це якраз актуально. Теж хорошо. Mm-hmm. Непогано. Ну і чому би там ми подумали, могли би навчити, наприклад, так, дітей в таких таборах? Mm-hmm. Наприклад, як правильно і як довго аплодувати? Та, о, наприклад, як гучно аплодувати от этому от головному вождю? Так, угу. Лучезарному, поки він живий. Або як голосно і гучно плакати? В істерики біться. Коли почнуть показувати Хороше вміння. Знадобиться, так точно. Навчайтеся. Ну і поки вони там, значить, навчаються, mm-hmm. і поки вони передають знання з покоління в покоління, то в нас тут ще одна історія під'їхала. В тимчасово окупованому, але в нашому українському Маріуполі, клоунеси в білих халатах, які називають себе лікарями чомусь, а насправді є або зрадницями, або колаборантами, або і те, і інше в одному флаконі, записали відео, на якому знову ж таки привітали Путіна з днем народження. Ну, хто як не вони, звісно ж. Він там приїжджав нібито до них колись, ну, принаймні, в наш український Маріуполь. Mm-hmm. Тож вони вирішили йому трошечки щось там Віддячити. Так, але чомусь віддячити з відкритими обличчями не захотіли, mm-hmm. а прикрили те, чим вони зазвичай їдять, і те, звідки потім ті звуки долинають масками. Ну, тому що ковід, ви ж пам'ятаєте, mm-hmm. і Путін зазвичай дистанцію зберігає, mm-hmm. ну, тому що мало лі. Або, може, вони думають, що ми їх не впізнаємо і не знайдемо? Потім. Помиляються. Государственное бюджетное учреждение, Центр первичной медико-санитарной помощи номер 2 города Мариуполя в этот день, 7 октября 2023 года, поздравляем с днем рождения президента Российской Федерации
Владимира Владимировича Путина. Выражаем свою благодарность за помощь нашему учреждению и городу в восстановлении в это нелегкое время. Вы наш президент. Наше дело правое. Россия победит. Мені здається, знаєш, от класним фіналом цього відео було, якби ота куриця двоглава впала на оту курицю в очках. Ото, мені здається, було б гарне б завершення. В это нелегкое время спасибо вам за восстановление. Очень спасибо, що ви все розрушили, а тепер ви делаете вид, що восстанавливаєте. Там хтось, я бачила, пальцем прикривав камеру, було б, ну, що вони маски вдягали? Треба було просто пальцем отак прикрити, та і все. Ну, ми ж теж маємо привітати. Ви думаєте, що ми забили? Ні, ми ще не вітали. Я думаю, що от зараз якраз таку, ну, в нашому стилі, таку коротеньку, таку пісеньку, ну, щоб, ну, коротеньку чому? Щоб скоріше за Кобзони вся вже. От це от заспіваємо. Халі-галі, уті-путі, це твій останній день, рік Путін. Уті-путі, халі-галі, дістанем навіть на Уралі. Халі-галі, уті-путі, скажем дружно, здохни Путін. Уті-путі, халі-галі, а з тобою і усі москалі. І що ти хочеш сказати, що тепер Мішиного хору не буде? Бо як ви вже це? Дві пісні заспівали. Не буде. Як це не буде? Буде. Ну, послухай, про одного заспівали, про Плішиво-Бункерного заспівали, але аж забули... Ось не хватає тут. Забули, да, про Путіна заспівали, а забули заспівати про Путіна-замінітеля. Ага, так. Ми ну, той, якого, знаєш, там доконає колись зелений змій. Ну, колись. Дуже скоро маємо надію, що доконає. От про нього саме і заспіваємо. Заспіваю сьогодні про того, кого зачекався Кобзон. В полі зору віршика мого, алкоголік Медведєв Дімон. В народі його називають алканавта, бо синій птаха. Українці його посилають Дімона нах. Синій птах, коли входить у твіттер і пише там ватний спіч, ми дивуємось, як із літер виходить така люта діч. Там всіх ядеркою він лякає і топить всіх у крові. Очевидно, в тих, хто бухає, замість мозку лайно в голові. Дуже скоро Хануріка Діму доконає зелений змій. ЗСУ увійдуть до Криму, а ми збудуємо країну мрій. Але зараз нам треба працювати і підтримувати братів, поки ми відправляємо донати, військо кобзонить ворогів. Поки ми відправляємо донати, військо кобзонить ворогів. Тому, друзі, в черговий раз нагадуємо вам про важливість наших з вами донатів. Саме вони допомагають нашим славним дівчатам та хлопцям в Пікселі здобувати таку бажану перемогу. Дякую всім, хто не втратив силу духу, хто допомагає нашим Збройним силам, чи може, ділом, коштами і своїми словами підтримки, в тому числі, хто наближає українську перемогу і хто конвертує лють у донат. Робіть так і надалі. Ну, а ми просимо вас заходьте в коментарі, ставте вподобайки, пишіть нам, спілкуйтеся, підкидайте ідеї. Давайте оце от влаштовуйте соціальний резонанс, як ми любимо, а ми з вами зустрінемося вже в наступних випусках. Побачимося з вами і па-па. Па-па.